Добрий день, я Олександра Кліціна, журналістка «Київпост». Сьогодні з нами Анна Яхно. На початку війни вона втратила 4-річного сина. Добрий день. Добрий день, Олександра. Хотіла спитати у вас, тобто розповіли, що сталося від початку війни. 24 лютого Саша знаходився в Сухолуччі з бабусею, і та територія швидко була окупована. Здається, вже того дня вже не вийшло поїхати забрати їх, і вони були до 10 березня там, без світла, без комунікацій. Інколи виходило з ними зв'язатися, і сусіди запропонували їм евакуюватися 10 березня моторними човнами, і один човен прийшов, а другий не прийшов. Тільки, я знаю, тоді росіяни там були, і вони просто розстріляли човни, правильно? По словам президента, обстріл був, але, звичайно, свідків ніяких немає. Всі ми уявляємо так, яка територія Київського водосховища, вона дуже велика. І що трапилось, ми ще не знаємо, чи це щось з човном було, чи все ж таки був обстріл. Ми розуміємо, так, що вони могли не попасти навіть в човен, так, але якщо поруч десь, може якась паніка почалась на борту. І це спричинило гибелі всіх людей, які були на човні. Вже майже рік пройшов. Як ви це все переживаєте? Я хочу сказати, що майже весь цей рік я працювала з психіатром, приймала антидепресанти і тільки закінчила пити антидепресанти 2 місяці назад. І трошки важче, якщо чесно, зараз я себе трошки важче почуваю. Можливо, тому що це розуміння того, що скоро рік без Саші, рік без його бабусі Зої, і це просто неможливо в це вірити, і ти коли розумієш, що вже просто рік пройшов, то дуже важко. Зараз важкий час, насправді, тому для мене це інтерв'ю дуже таким важким кроком було. Скажіть, от те, що в країні продовжується війна, продовжують гинути діти, люди, весь час якісь тривожні новини, наскільки це впливає? То ви зараз в Україні знаходитесь чи за кордоном? Я зараз за кордоном знаходжусь, але, звичайно, я читаю всі новини, і я була в Україні на Різдво. То, звичайно, дуже важка ситуація в країні. І ці відключення світла, і просто коли дивишся новини, коли розумієш, скільки дітей гине, невинних, скільки військових наших найкращих чоловіків гине. Просто хочеться сісти і плакати, але розумієш, що треба щось робити, чимось допомагати. І ми, українці, ми незламні, і ми маємо це пам'ятати і маємо робити все для перемоги. Чи що вам допомагає пережити таке горе? Тобто, чим ви можете займатись, поділитись з нами? Я наразі не працюю, але коли я була ще в Україні, я все літо багато волонтерила. І я для себе ще тоді зрозуміла, що коли ти комусь допомагаєш, ти дуже сильно допомагаєш собі в першу чергу. І я наразі не працюю, але я поки просто не знаю, куди я хочу свої сили покласти. І наразі я трошки стараюсь вчити англійську мову, більше практикувати її. І
ну, так як я зараз знаходжусь в Англії, і це важливо тут, щоб знайти якусь роботу. Ну, найближчим часом я, якщо чесно, хочу вже тут в Англії піти десь, можливо, працювати в якусь волонтерську організацію. Ну, це так, поки думки вслух, але я сподіваюся, що щось придумаю. А яке ставлення до українців в Англії? Дуже хороше. Ну, взагалі, я дуже вдячна тим людям, які мені допомагали і допомагають. Я дуже вдячна взагалі цій державі за можливість приїхати сюди, так які умови вони надають українцям. Зараз дуже багато українців в Англії, і я думаю, що звісно, всі хочуть додому, але на той період, коли війна, тут дуже добре залишатися і безпечно. Поки так, але, звісно, ну, з ким не спілкуюсь, всі хочуть додому. Тому що це різні речі, імміграція і вимушен, коли тобі просто прийшлось поїхати заради своєї безпеки. Але в моєму разі я більше поїхала, мабуть, щоб відпочити морально, тому що дуже важко було, і я трошки так, і в мене як детокс був, трошки детокс від соцмереж, детокс від новин. Але зараз я вже себе почуваю краще, і я хочу йти вже в бій. Що найбільше вас підтримує наразі? Ой, мене дуже підтримує моя собачка. Я, на жаль, не одразу привезла його сюди до Великобританії, тому що дуже важкі тут правила для в'їзду з тваринами. І нам прийшлось трошечки зачекати, коли будуть всі документи його готові. Він був в Берліні деякий час, і ось після Різдва я його привезла в Англію. І я дуже-дуже щаслива, що він тут є, тому що він мій стимул хоча б ходити гуляти. А собачка там біля вас, може, покажете нам? Ой, який гарненький. Ось це моя Любов маленька. Його звати Міша. Він такий, як медведик. Він маленький, він менше. Я його придбала вже після трагедії. Угу. І він дійсно мені такий друг, і він мені дуже допомагав і продовжує допомагати, так? Бачите, який? Антистрес. Останнє питання, може, що ви можете порадити людям, які опинилися в схожій ситуації? Я хочу сказати, що перше – це не закриватися у собі. Тому що я знаю, що багато людей йде, якось закривається і не говорять про те, що вони відчувають. Якби я не закрилась у собі, я цьому дуже вдячна, тому що це я проживала кожного дня свій біль і продовжую проживати, але, звісно, треба розуміти, що у всього є початок і кінець. І яка б не була важка ситуація, яке б горе не сталося, колись стане трошки легше. Так, звісно, ми завжди будемо пам'ятати тих, кого ми любимо, і хто вже не з нами. Але головне розуміти, що колись буде краще, колись стане легше. Я отримала стільки підтримки від різних людей, з різних куточків світу, з України. Дуже багато людей мені писало і продовжують писати, що вони мене підтримують, що це все наш спільний біль. І я ось вчора, буквально ввечері, зрозуміла, що, мабуть, кожен мені пише, що ми хочемо забрати у вас трошки вашого болю. І я думаю, що це якось так і працювало, що, мабуть, тому я якось пережила це все і продовжую переживати, але я живу, і я мрію бути корисною, я мрію відстоювати демократичні цінності, цінність життя.
Я дуже вдячна всім, хто мене підтримував і продовжує підтримувати. Дякую вам за інтерв'ю. Дякую. Бачимо. Бачення.